Всім доброго дня! Сьогодні у нашій студії є успішні, а також дуже відомі хлопці. Це є гурт колективу Тріода. Хлопці, вітаю вас! Всім привіт! Привіт! І одразу до вас питання. Як ви розпочали таку свою творчу діяльність? Творча діяльність почала ще зі студентських років. Ми всі молоді хлопці полюбляли насамперед вчитись, мали свою там професія була, але полюбляли займатися тим, що тобі подобається. Хтось займається спортом, хтось займається там якимось ремеслом, тобто щось. А ми любили співати. Насправді, хоча спів це була і частково наша професія, бо ми по професії вчителі музики, але це, щоб Тріода, це було трішки таке без своєрідне хобі. Ми спів робили свої такі твори і з них, почали задоволення, виходили на коридори і співали. Спочатку це було хобі, яке подобалось дівчатам, і це було класно. А потім ми попали на телепроект X-Factor, де сказали, хлопці, це класна штука, з цим можна жити, ви повинні це показувати людям, бо це насправді є, це є круто, це є фірмово, це є якісно, це є цікаво. І зараз ми сидимо тут і розказуємо, як це було. А тепер кілька слів саме про шоу X-Factor. Як змінилося ваше життя після шоу? Ну, змінилося кардинально. Знаєте, X-Factor – це як такий був поштовх. Поштовх вперед, тобі дали все, тобі сказали, ти артист, але по закінченню шоу, тобто ти виходиш в вільне плавання якесь, і ти мусиш вже далі самостійно просуватися, самостійно працювати. От, це дуже великий досвід. Та й все. Я вважаю, насправді, що в дійсності X-Factor – це класно, але після X-Factor дуже важко. Багато тих учасників, які приймають участь в різних таких телешоу, після того падають депресії, бо тут тобі все подають, з тебе роблять велику там людину, артиста, тобі все дають, а ти лишаєшся, потім ти лишаєшся сам. Це так, як дитина мала маму, потім раптово вона пропала. Частково це так є, бо тебе будили, тебе годували, тебе вчили, тебе вдягали, а тут раптово ти повинен це сам зробити. І хто хоча б там на два щаблі піднесеться після цього падіння, він тоді зможе пройти. Я вважаю, що ми далі підносимося до того, щоб дійти до якогось там хоча б паленкового рівня такого проєкту, бо це дуже важко. X-Factor – це великий ресурс, телересурс, це великий фінансовий ресурс, а ми залишилися на самоті. Потрібно йти на такі шоу, щоб бачити, вчитися і після того розвивати свій маленький X-Factor. Тепер, хлопці, до вас запитання. От для того, щоб стати успішним в такій кар'єрі, скажіть, будь ласка, чим ви кожен жертвуєте? Багатьма речами жертвуємо. Наприклад, це насамперед якимось особистим своїм життям, жертвуємо з обмеженням, спілкуванням там, з рідними. Тобто ми не так часто маємо можливість, наприклад, приїжджати додому, до батьків, до рідних. Жертвуємо своїм особистим. Та душевним спокоєм жертвуємо і людина, яка має справу з творчістю, вона віддає свою душу слухачеві. І ти жертвуєш своїм особистим. Жертвуєш, ти повинен розказати, що тебе турбує її на тій сцені. Що коїться в наших піснях, це ті пісні, які нами прожиті. Ми жертвуємо своїми особистими почуттями. Я жертвую особисто своєю сім'єю. У мене маленький синочок, якому бракує батьківського, так кажуть, слова, тепла, я приїжджаю додому, він тятя приїхав, не їдь, плаче, коли я їду, і це для мене велика жертва є. Я вважаю, що все, що робиться в житті людини, це є жертва. І хто жертвує, то той має. Той не слово має, а той правильно робить, бо кохання – це жертва і все. Знаємо, що колектив Тріода зазнав таких змін у своєму складі. І хотіли б зразу вас, Павло, запитати, як ви потрапили у такий колектив? Ну, з хлопцями ми так вже трошки давніше знайомі, не були в таких тісних стосунках, але знали, що я, звичайно, знав, що є вони такі, і вони знали, що є. Якось так стало, забрунулося, що їм треба було третього. Прийшов, попробував, поспівав. Хлопці сказали, що можна щось спробувати. Розкажи, що були кастинги насправді. Були кастинги, ми підбирали людину, яка би нам війшла в колектив. І Павло в дійсності підійшов тим, що ми звертали увагу на все повністю. Від музикальності до візуальності, від те, звідки він є, це б мала бути людина з нашого регіону, щоб відчувати культурність, культуру, вимова. Все повинно бути було в дійсності гармонічно, бо Тріода – це
три сплетіння в одне. І в дійсності це для нас було важливо. Ми мали можливість вже, в принципі, попередньо розуміти, як важливо, що нам потрібно для того, щоб ми були в дійсності кращим. А потім дізналися, що є такий чорткові Павло, в дійсності ми його знали. І от. Тим більше, у нас улюблене число 3, значить все буде нормально. А також хотіла запитати, а вже скільки часу ви є у колективі? Вже десь Богі місяць буде. Тобто зовсім нещодавно. Так, зовсім нещодавно. Тепер скажіть, як часто ви вирушаєте у тури і куди саме? Післязавтра їдемо. Післязавтра у нас буде тур, який буде тривати 10 днів. Починаємо ми з Хотин, Строженець. Я не можу просто назвати, там є на Фейсбуці, хто хоче подивитися наш тур. Там Чернівецька область. Там потім Житомирська область, потім ми їдемо на Закарпаття, потім Київ. У нас, в принципі, зараз цей місяць повністю вже розписаний. Часто їздимо насправді, бо це, якщо ми сидимо вдома більше, ніж 3 дні, для нас це вже починається якийсь такий, типу, не розбаланс, але... Невеличка депресія. Та ти відчуваєш в тому, що ти щось ти не то робиш, якщо тебе не, ти нігде не їдеш. Це... То концерти — це свого роду наркотик, розумієте? Коли багато часу нема концерту, ну, багато — це ну, 3-4 дні, і тебе вже починають кинути, ти хочеш на сцену, ти хочеш до людей. Це класно. Знаємо, що також ви їздите у тури за кордон. Куди саме? Ну, Америка, Італія, Іспанія, Німеччина, Польща. Ну, в дійсності, по діаспорі. В дійсності, ми, нас діаспори хочуть чути через те, що ми в дійсності вірні своїй українській пісні. Ми туди приїжджаємо, і там багато сльозів, зразу хлопці. Україна приїхала. Тоді до вас таке зустрічне запитання. От розкажіть про організацію саме таких турів. На що саме ви звертаєте увагу? Ну, ми звертаємо увагу насамперед на майданчик. Ти хочеш бути там, де тебе хочуть чути, де тебе хочуть. У нас є люди в дійсності, які попередньо працюють з цими майданчиками. Це є людина, яка їздить, домовляється про концерти там, з майданчиком, з організацією, з проблема, там, наприклад, рекламна проблема, це все вирішується. Потім у нас є директор, який всі питання узгоджує, там таймінг, далі там, технічний райдер. Ми вже тільки приїжджаємо на готовий майданчик, де нам все повністю подано, і робимо свою справу. Насправді, це велика клопітка праця, бо це тисячі дзвінків, вкладення, фінансове вкладення в ризик, бо, як би не казати, кожен концерт – це своєрідний ризик, для того, щоб це все перекритись, бо багато людей задіяно в саме все дійство. Тепер назвіть кожен три особисті досягнення у такій творчій сфері. Ну, Володимире, почнемо з вас. Давайте. Ну, перше, напевно, що це вільність на сцені. Тобто, коли був малим, я боявся вийти на сцену. Якийсь був у мене такий мандраж. Але після цього, після шоу «X-Factor», у мене виробилася якась така впевненість на сцені. Тобто, я почуваю себе в своїй тарілці. Так, це перше, так? Давайте по черзі. Та ні, по три. Ти скажи три. Будемо згадувати. Де по три, я собі виберу. Може, дійсно ви, Андрій, продовжуйте тоді вже далі. Ну, три відкриття в собі — це насамперед колектив «Тріода» в дійсності. Це є перше відкриття те, бо ми займаємося тою справою, яка живе в нас, яка живе, і заради якої ми живемо. І це є одне з найважливіших моїх таких досягнень в моєму житті. Звичайно, що перший – це сім'я, і на першому – це мій синочок, дитина, бо в дійсності я зрозумів, коли став батьком, що таке життя і заради чого варто жити. І коли дитина співає твою пісню, ти розумієш, що це друге досягнення в твоєму житті, коли ти написав пісню. І третє досягнення, напевно, що я, в принципі, більше нічого не бачу в своєму житті, тільки от «Тріода», але якщо так взяти до того, що ми вже починаємо робити свою якусь таку авторську музику, і там тексти, музика, аранжування, і це вже наше є. Оце є третє досягнення, творче досягнення для мене. Отож, перше – синочок, який співає наші пісні. Друге – «Тріода». І третє – те, що ми вже займаємося аранжуванням повністю всі. Тепер, можливо, хоч ви і такий час короткий ще був, але, можливо, вже ви можете виокремити якісь певні свої досягнення. Я можу сказати одне досягнення. Він попав до нас. Ну, хай буде так. Перше досягнення. Друге досягнення — це, що я вже починаю бачити, що люди сприймають те, що я їм подаю. І третє — це саме основне досягнення. Саме головне моїм музичним критиком — це є моя бабуся. Вона сказала: «Молодець».
Це є досягнення. Чуєш? Клас. Певно, хлопці сприють голос. Ти повертаємося до вас. Лишається вам ще два. Страх. Ну так. Да. Ну це вже страх, що я переборов, ну це перше досягнення, так? Друге досягнення, напевно, що це те, що я став незалежним від батьків. Тобто я повністю заробляю на себе і можу себе це, тобто, утримати, як то кажуть. І третє досягнення, напевно, то, що я почав краще грати на піаніно. Ну, тобто, до тріоди в мене якось не було такого бажання займатися. Тобто, там грав в університеті, щоб просто грати. Щоб здати. Говорять, що талановиті не розвиваються. Ну, тоді наступне питання, що є вашим натхненням, що є вашою музою такій творчій діяльності? Творча діяльність, натхнення муза, це якраз є і слухачі, так, зали. Ті люди, які... Дійсно, це так. Бажання, стимул того, що ти зробив сьогодні. Оце є нашою музою. Ми сьогодні перед вами мали репетицію, зробили певний план роботи, зайнялися, щось вивчили, підготувалися і прийшли до вас зараз вже сьогодні тут розказувати те насправді. Для нас є музою те, щоб ти був почутий. Для кожної людини, напевно, що бути почутим, це є те, заради чого ти живеш. І це для нас є якраз. Кожна пісня, яка почута людьми, хтось там пише лайк, ставить, пише там дуже класно, це для нас є велике натхнення то. Розкажіть, будь ласка, яку останню пісню ви презентували і про що вона, і що, можливо, зараз готуєте для своїх поціновувачів? Пісня назва «Гроші». Частково «Гроші як вода». Це пісня, Володя каже, соціальна, а я кажу не соціальна. Це пісня про те, що в дійсності, що все, що коїться навколо нас, це все є ніщо навпроти тих почуттів людських. І ми всі там сидимо в тих нюансах, там немає грошей. Але коли бачимо людей, які є гроші, є все, а немає щастя особистого, я просто стикаюся, пишу в Фейсбуці, відомі люди пишуть якісь там коменти. Ой, типу таке нещастя, там сльози. Я би хотів знайти ту людину, яка в дійсності мене, я успішний чоловік. А немає того найціннішого. А є люди в дійсності, які йдуть просто, там, будемо казати так, в подертих джинсах, а на обличчя в них посмішка, щастя. Значить, гроші як вода. Щастя не в грошах. І кругообіг води, так само і гроші ходять. Вони зайшли, нема грошей в руки в руку. Так само і вода ходить по колу. А кохання вічне. Тепер, хлопці, поділіться своїми планами на майбутнє. Як і в цій сфері, так можливо і про особисте життя. Звичайно, планів дуже багато є на майбутнє. Зараз працюємо над новою піснею. Ми вже її зробили, скажеш правду. Зараз але ми тримаємо інтригу, бо вважаємо, що от так з професійної сторони, що кожна пісня там раз на місяць повинен артист презентувати якийсь свій трек. Якщо зробити там трек і зразу за ним наступний, буде нецікаво. Потрібно тримати таку невеличку інтригу. Ми вже план перевиконали, так, записали вже багато, готуємо зараз зовсім інший проект. Може, не будемо говорити, але я скажу, це буде фольк-проект, етно-фольк-проект, зовсім іншим таким напрямі. Не знаю, чи воно нас прийметься, але тріода починала з такої пісні «Ой, верші, мій верші» на проєкті, і дійсно воно заполонило це було. А тепер ми додали трішки таких різних ритмів танцевих, ми вже займаємося самі аранжуванням повністю, і нам цікаво, як воно піде, отож, чекайте. Правда? І дайте кілька рекомендацій щодо того, як досягнути успіху нашим глядачам. Працювати. Та ні, ну тут слово «працювати» це зрозуміло. Дійсно... Працювати і не зражувати свої справи. Треба все тільки одного. Тобто, якщо ти, не знаю, маєш якусь професію, маєш роботу, то... Тобто, навіть якщо тобі щось не виходить і десь там... Головне не опускати руки і добиватися свого. І настоювати на своєму, і рано чи пізно воно мусить дати плоди, бо наполегливість – це найголовніше. І потрібно розуміти, що зараз такий світ, що це вже не тільки я співаю гарно, типу якомусь, то потрібно бути комунікативним, потрібно розуміти, бачити все з різних сторін, бачити зі сторони там, старшого покоління, з молодшого покоління, з 3D просто. Коли ти бачиш все в 3D, ти можеш тоді
аналізувати. Потрібно себе розвивати зі всіх сторін. Соцмережі. Можливо, ти скажеш, соцмережі це не важливо. Це важливо, це інформаційний великий блок. Потрібно на це звертати увагу. Потрібно звертати на історичні моменти якісь. Наприклад, етномузика, якщо в сфері музики, потрібно брати джерела етномузики, сучасної, щось поєднувати. Ти цікавий тоді, коли ти індивідний, коли ти не такий, як всі. О, зараз такий світ. Ти не такий, як всі. І тебе на тебе хоче дивитися. Штампом не потрібно бути. Просто не треба бути штампом, і тоді ти будеш цікавий комусь. В будь-якій сфері. Чи це виходимо, заходимо в магазин, і ти бачиш щось таке індивідне, ти його купляєш, правда? Так само сфера музики. Те ж саме приходимо там в продуктовий магазин, і бачиш, така класна ковбаса. Вона якась така класна, шеф спробував. Супер! Хлопці, ми вам дуже вдячні за те, що ви до нас прийшли на студію. А ми нагадуємо нашим глядачам, що у нас в студії гостями були колектив Тріода. Хлопці, дякуємо, що ви були з нами. Дякуємо. Дякуємо. До зустрічі. До зустрічі.